Від середньої освіти до вищої. Так розвивалась історія цієї будівлі. Її зводили як чоловічу гімназію, потім тут розмістився педагогічний інститут, а зараз це перший корпус Запорізького національного університету. Будівля визнана історичною пам'яткою місцевого значення. Будівництво почалось 1910-го, а вже наступного року в гімназію вступили перші учні. Навчання було платним, а зарахування до лав гімназистів відбувалось за результатами іспитів. Цікаво, що серед предметів, обов'язкових до вивчення, тоді було «Слово Боже». Як і в багатьох навчальних закладах, не тільки Олександрівська, а й усієї тодішньої Російської імперії, тут була всередині ще й домова церква. Домовими називали церкви, що розташовувались при будь-яких установах всередині будівлі. Тут теж така була. Церкву як релігійний осередок ліквідували після жовтневого перевороту, а в роки Другої світової війни від артилерійських обстрілів постраждали фрагменти головного фасаду. По відновленні його естетичний вигляд сильно змінився, класичне архітектурне рішення знівелювали, і композиція набула форми типових адміністративних та навчальних закладів радянського періоду. Як виглядав фасад, можна побачити на старих фото. Він дуже яркий. Він дуже яскравий, оригінальний. Ось тут трошки можна його побачити. Тут такі дві башточки по краях. Зовсім по-іншому виконаний фасад. Ось фактично ця частина була знищена. А ось ця, якщо і постраждала, то напевно не сильно. Тому що риси, в принципі, вгадуються минулої епохи. Реконструкція завершилася у 1955 році. Тоді будівля набула рис радянського неокласицизму.